І діти, і дорослі. Кожен охочий долучився сьогодні до благодійного заїзду, який відбувається на території міського озера. Першою під час благодійного велопробігу стартувала малеча. Увага! Поїхали! Полегенько, полегенько! Ура! Молодці! Благодійний велопробіг провели до 361-го дня народження Івано-Франківська. Його учасників поділили на три категорії. Кожен мав свій маршрут. Перший дитячий заїзд до човнової станції назад – це десь приблизно 700 метрів. Другий заїзд для підлітків – це будуть їхати одне коло навколо міського озера. І третій заїзд для дорослих – це три кола навколо міського озера. Загалом до велозаїзду долучились майже 200 учасників. Серед них і мешканець Івано-Франківська Віктор. Каже, є ярим шанувальником велоруху і тому пропустити цієї події не міг. Є такі речі, які завжди потрібно розвивати, не дивлячись на час жахливих подій. Справа в тому, що саме в Франківську активно розвивається велорух, будуються велодоріжки, відділяються велодоріжки, наш мер є активним учасником велоруху. Мені здається, що це дуже добре, враховуючи те, що зараз ми маємо дуже велику проблему з паркомісцями в центрі, з заторами і всім іншим. Мені здається, що потрібно навпаки наших франківщан стимулювати пересідати на велосипедів, на двохколісних наших друзів, оскільки це екологічно чисто і це зменшить затори та проблеми з парковкою. Не зміг пройти повз цього велодійства і пан Олег. Каже, дуже любить велосипеди, а також займається їх модернізацією. На своєму може їхати і не крутити педалі. Я сам його переробляю з нового велосипеда, ставлю електродвигун, акумулятор, Тесла. От. І цей велосипед їздить і по річці, і по снігу, і по горах. Ну, фетбайк – це австрійська така назва, це перевод фетбайк – це ровери їздити по снігу. А треба крутити педалі? Можна крутити, можна не крутити. Якщо крутити педалі, то електродвигун, як генератор працює, заряджає акумулятор. Велокультура, каже міський голова Руслан Марцінків, має жити і розвиватися, незважаючи ні на що. Тому цьогоріч традиційне дійство, хоч і в зміненому форматі, та все ж провели. Традиційно до Дня міста ми проводили велопробіги в нашій громаді. Вирішили, що має бути щось таке для душі, має бути для того, щоб допомогти нашим військовим. Ми хочемо бути велостолицею нашої держави. І для нас дуже важливо, щоб велоспорт розвивався. Тому сьогодні вирішили до Дня міста Івано-Франківська зробити традиційний велопробіг. Все-таки цього разу вирішили на озері, але я вірю, що після нашої перемоги ми вернемось і зробимо великий велопробіг по вулицях міста Франківська. Нагадаю, благодійний велопробіг провели на підтримку ЗСУ. І усі зібрані кошти під час дійства мерія планує передати 102-й бригаді 78-го батальйону ТРО, які потребують нині квадрокоптерів та тепловізорів. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіо, компанія «Раї».